Студенти тернопільських університетів уже готуються до мозкового штурму протягом доби, який чекає їх 17 листопада. Об 11 годині в Українському домі «Перемога» розпочнеться студентська доба. Особливістю цьогорічної акції буде те, що її учасники зможуть випробувати свої сили не лише у проєктному менеджменті, а й в моніторингу та аналітиці. Традиційно першу частину нашого заходу ми проведемо для підготовки студентів. Тобто будуть тренери досвідчені, які їм розкажуть більше про проектний менеджмент, фандрайзинг, тімбілдинг. Також ми запросили Сергія Віталійовича Надала, щоб він допоміг розібратися студентам саме що таке самоврядування і як краще їм спілкуватися і співпрацювати з владою в реалізації своїх проєктів, своїх ідей та думок. За перші змагатимуться 5 команд, у кожній 8 учасників. Це будуть студенти тернопільських економічного, педагогічного, технічного та медичного університетів, а також Бучацького коледжу Подільського агротехнічного університету. Команда буде поділена на 2 групи, тобто по 4 особи, 4 з яких будуть брати участь у проектному менеджменті і 4 з яких у наступному напрямку. Також наша стилістика є дуже особливою, і кожна команда буде мати свою унікальну назву. І також впродовж цілого проєкту їх буде супроводжувати певний талісман, який буде їхньою вдачею такою родзинкою. Цього разу до проєкту планують залучити більше тренерів, ніж у попередні роки. Серед них будуть громадські діячі, політики та активісти, які працюють у громадському секторі, мають досвід в розробці та реалізації власних проєктів і до процесів державотворення часто залучають молодь. Наші тренери переконані, що саме молодь є рушієм в нашій країні і здатна змінити її на краще. Також студенти зможуть почерпнути інформацію про те, як зробити власний проект і знайти для цього максимум ресурсів та залучити і як правильно залучити ЗМІ, що вони розповіли про даний проект. Студентську добу проводять, аби молодь розуміла, що маючи ідею, можна реалізовувати себе, розвиватися і приносити користь суспільству, кажуть організатори. І додають, студентські роки – найкращий час для самореалізації, самоосвіти та для роботи в громадському секторі. Ірина Терлюк, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.